Ось що зараз буде. Другий сезон австралійського детективно-комедійного серіалу, який перетворює розслідування на справжнісінький хаос, класичний американський трилер про його і її, який здивує несподіваним фіналом, зірка серіалу «Йеллоустоун» Келлі Райлі в ролі детективки, холодна атмосфера ісландського трилера, новий сезон популярного детективно-драматичного серіалу, заснованого на книжковій серії Майкла Коннолі, повернення чудового британського Людвіга та багато чого ще. Важко дочитати чи що? Вітаю, друзі! Ви на каналі Є Кіно, з вами Олег. І сьогодні у нас цікавезний огляд про кращі детективні серіали 2026 року. До вашої уваги британський, американський, норвезький, польський та навіть ісландсько-фінський і австралійський детективи. А потім... кінець! Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є Кіно. Ваша підтримка – це не просто 25 гривень на місяць, це можливість і надалі створювати разом із нами якісний україномовний контент. І, звісно ж, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте палець угору, щоб україномовний Ютуб звучав голосніше за будь-які чисельні російські канали. Ну, хто буде перший? Detectives, there's a local man who reported a body in the river. Does Barrow Creek get many body parts lodged inside dead reptiles? «Дедлох» – австралійський комедійний детективний серіал, наповнений нетиповими персонажами-поліцейськими та величезною часткою веселого абсурду. Історія розповідає про вбивства у невеликому містечку, яке стало мальовничим раєм для чималої спільноти лесбійок і геїв. Події крутяться навколо спільного розслідування двох абсолютно не схожих детективок, і це перетворює все довкола на справжнісінький дурдом. За сюжетом другого сезону детективки Далсі Колінс та Еді Редкліф замість похмурої Тасманії вирушають на спекотну північ Австралії розслідувати смерть колишнього напарника Еді. Все б нічого, але справа швидко виходить із-під контролю, бо у віддаленому містечку вони натрапляють на нові загадки. Людські рештки, зникнення людей і купу місцевих таємниць. Розслідування двох детективок швидко перетворюється на хаотичну і небезпечну гру, де переплітаються кримінал, чорний гумор і навіть крокодили, які тут знають більше за місцевих поліцейських. We haven't got time to let this drag out, do you understand? What is that? Коли трапляються погані речі, я вважала, що це просто неконтрольований хаос. Але дещо погане сталося. Тому що ти сам це притягнув. Його і її американський детективний трилер заснований на одноіменному романі Аліс Фіні. Це міні-серіал, у центрі якого не лише вбивство, а й напружене протистояння двох людей, які колись були близькими. Головні ролі у проєкті виконали Теса Томпсон і Джон Бернтал. Вони знайшли тіло. Відправ мене зробити репортаж. Та там, можливо, глухо. Ми обидва знаємо, що це не так. За сюжетом серіалу колишня телеведуча Анна Ендрюс дізнається про вбивство у маленькому містечку Даланега в штаті Джорджія, де вона виросла. Ця справа змушує її повернутися до минулого і знову зануритися у події, від яких вона давно намагалася відсторонитися. Паралельно розслідуванням займається детектив Джек Гарпер. Її чоловік, з яким вона фактично живе окремо. У ході справи між ними знову спливають старі конфлікти, приховані образи і таємниці, а саме розслідування поступово перетворюється на небезпечну історію, де правда напряму пов'язана з їхнім особистим минулим. Один із нас може знати, хто справжній вбивця. Вбивця може бути у цій залі. Я не чіпав її, Анно. Ти знаєш, хто це зробив? Я цього не робила, якщо ти питаєш. People around here, they don't lock their houses because they trust one another. Під Солончаком британський детективний трилер, створений Клер Оклі. Головні ролі у проєкті виконали Келлі Райлі та Рейф Спол.
Події серіалу розгортаються у вигаданому валійському містечку Морфа-Гален, яке живе під тиском старих таємниць, нерозкритих справ і наближення великого шторму, що створює похмуру і тривожну атмосферу. I hear Jackie Ellis found the bodies. Has she given a statement? За сюжетом серіалу колишня детективка, а тепер вчителька молодших класів Джекі Еліс виявляє тіло одного зі своїх учнів, і ця трагедія знову відкриває для містечка болючу стару справу, яка колись зруйнувала її кар'єру. Через це вона змушена об'єднатися зі своїм колишнім напарником Еріком Булом, щоб розслідувати новий злочин. У ході справи назовні виходять приховані конфлікти, сімейні травми та секрети громади, яка багато років жила в тіні однієї страшної історії. People around here, they trust me. Use me. Ég heiti Hildur og lögreglunni á Ísafirði. I am Junior Crime Constable Jakob Johansson from Finland, your new trainee. Хільдур – ісландсько-фінський детективний трилер, заснований на популярній серії романів «Сато Ряме». Події серіалу розгортаються в ісландських західних фіордах, де суворий північний пейзаж, ізольованість і стара особиста трагедія головної героїні формують похмуру і напружену атмосферу. За сюжетом серіалу детективка Хільдур повертається до рідного міста через багато років після зникнення своїх двох сестер, яке так і не було розкрите. Коли в регіоні стається серія нових злочинів, вона починає розслідування разом із фінським стажером Якобом Йогансеном і німецьким новачком Флоріаном Германом. У ході справи Хільдур не лише виходить на слід небезпечного вбивці, а й поступово наближається до правди про трагедію власної родини. Ég hugsa líka til systræðina, nærdaglega. There he is. Detective Alex Cross, MPD's resident genius. In this job, some days you are the difference. «Крос» – американський детективний трилер, заснований на серії романів Джеймса Паттерсона про детектива Алекса Кроса. Головну роль у проєкті виконав Олдіс Годж, а серед акторського складу також Ісайя Мустафа та Алана Тал. У центрі історії – досвідчений детектив і судовий психолог, який розслідує найнебезпечніші злочини у Вашингтоні та водночас намагається втримати під контролем власне життя. Stop. Zoom in. Who is she? За сюжетом другого сезону Алекс Крос виходить на слід жорстокого месника, який починає полювання на корумпованих американських мільярдерів. Нова справа швидко набирає обертів і змушує Кроса зануритися у світ великих грошей, впливу і прихованих зв'язків, де межа між справедливістю та помстою стає дедалі тоншою. Паралельно сезон продовжує розкривати особисті проблеми самого Кроса та його близьких і друзів, через що розслідування стає для нього ще більш напруженим і небезпечним. I want justice. Jak tam w pracy? Dobrze. «Канарка» – польський детективний трилер, створений Томашем Камінським. Якщо перший сезон був історією про зникнення доньки тюремного психолога, то друга частина вже переносить увагу на нову героїню і нову сімейну драму, яка знову запускає велике розслідування. Ja z nią nigdy nawet nie porozmawiałam. За сюжетом другого сезону, після 15 років життя за кордоном, Хеля Здун повертається до Польщі, щоб налагодити стосунки зі своєю донькою Вікі. Але невдовзі після їхньої першої зустрічі дівчина зникає, і ця подія запускає нову напружену історію. Розслідування поступово відкриває приховані конфлікти, старі образи і огидні таємниці, а сама справа швидко виходить за межі звичайного пошуку зниклої людини. Hej, tu Wiki, albo raczej nie tu, tylko gdzieś indziej. Pewnie ogarniam Nikosia, albo jestem w robocie, albo mam nadzieję śpię. Every murder case is like a tree, and it's the prosecutor's job to feed and water that tree.
I'm the man with the axe. I'm gonna cut that tree down to the ground. «Лінкольн для адвоката» – американський детективно-драматичний серіал, заснований на книжковій серії Майкла Коннорі. 4-й сезон екранізує роман «Закон невинуватості», а головну роль знову виконав Мануель Гарсія Рульфо. Також у серіалі повернулися Беккі Ньютон, Нів Кембл та Ангус Семпсон. У центрі історії – адвокат Мікі Голлер, який веде свої справи в Лос-Анджелесі і звик боротися за клієнтів у найскладніших процесах. Чому стільки людей прагнуть умазати в це обличчя? Що тут скажеш? Я викликаю потужні емоції. За сюжетом 4-го сезону Мікі Голлера самого звинувачують у вбивстві після того, як у його автомобілі знаходять тіло клієнта. Він опиняється за ґратами, втрачає контроль над власним життям і змушений вже не просто захищати інших, а рятувати самого себе. Поки його команда намагається зібрати докази і вийти на слід людини, яка його підставила, сам Мікі готується до найважчого процесу у своїй кар'єрі. Новий сезон робить цю історію значно більш особистою, бо цього разу під ударом опиняється не лише його репутація, а й свобода та навіть життя. Як це працювати з Гаррі Голле? Він із найкращих. Не дуже вправний у супутніх речах. Гаррі Голле – норвежський детективний трилер від Netflix, заснований на серії романів Юнес Б. про Гаррі Голле. Перший сезон є екранізацією 5-ї книги циклу «Зірка диявола». У центрі історії – досвідчений, але зламаний внутрішніми проблемами детектив поліції Осло, який розслідує особливо жорстокі злочини. Я п'ю, бо хочу пити. Завжди хочу пити. За сюжетом серіалу Гаррі Голле виходить на слід серійного вбивця, який діє в Осло, і паралельно змушений протистояти своєму давньому ворогу, корумпованому поліцейському Тому Валеру. Розслідування швидко перетворюється для нього не лише на пошук злочинця, а й на боротьбу із системою, у якій межа між законом і злочином стає дедалі менш помітною. У ході справи Гаррі доводиться розбиратися не лише з новими доказами і небезпечними підозрюваними, а й з власними проблемами, які постійно ускладнюють йому життя. Проблема не у твоїй роботі. А в тобі. John, you are the only person that can do this. DCI Taylor. Good morning. Oh, hello. Sir, I'm impersonating a police officer. Yes, but he's your brother. James didn't just vanish. It's a puzzle. Puzzles are meant to be solved. «Людвіг» – британський детективний серіал від BBC, створений Марком Бразергудом. Головні ролі у проєкті виконали Девід Мітчелл та Анна Максвелл Мартін. У центрі історії замкнутий автор головоломок Джон Тейлор, який під псевдонімом Людвіг публікує їх у різних виданнях, а після зникнення брата-близнюка змушений видавати себе за нього і допомагати поліції Кембриджа розкривати злочини. James didn't just vanish. He left breadcrumbs, coded messages, a puzzle. За сюжетом другого сезону Джон уже працює консультантом в поліції і береться за нові, на перший погляд, неймовірно заплутані справи. Паралельно він намагається приховати, що довгий час розслідував злочини, видаючи себе за іншу людину, а також намагається з'ясувати, що насправді сталося з його братом. Новий сезон розширює коло персонажів, вводить нових працівників поліції, але зберігає головну особливість серіалу – поєднання класичного детективу, інтелектуальних загадок і стриманої британської комедії. Today, how often do people get murdered around here? I, Dr. Kay Scarpetta, do solemnly swear I will faithfully and impartially discharge all of the duties incumbent upon me as Chief Medical Examiner. «Скарпета» – детективний трилер, який знято за циклом бестселерів Патрісії Корнвелл про судмедекспертку Кей Скарпетту. Prime Video очікувано робить велику ставку на цей серіал, бо є відомі актори першої величини, велика книжкова база і план на декілька сезонів наперед.
Серед виконавців головних ролей Ніколь Кідман, Кейс Карпета, Джеймі Лі Кертіс, її сестра Дороті, Бобі Канавале, детектив Піт Маріно та знаменитий менталіст Саймон Бейкер у ролі профайлера ФБР і романтичного інтересу Скарпети. Сюжет цього напруженого кримінального трилера розповідає про досвідчену судмедекспертку Кейс Карпету, яка працює з найскладнішими та найрезонанснішими справами. Вона досліджує обставини насильницьких смертей, аналізує докази та співпрацює з поліцейськими, щоб розкрити правду про страшні серійні злочини. Розслідування поступово виходять за межі окремих кримінальних справ і зачіпають теми корупції, тиску з боку влади та фатальних помилок системи. Шерлоку? Шерлоку. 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 Шерлоку! Шерлок Холмс, сер. Незвичайне ім'я. Молодий Шерлок – британський пригодницький детектив від режисера та виконавчого продюсера сера Гая Річі. Це історія про становлення майбутньої зірки лондонських приватних детективів, яка є адаптацією доволі відомої книжкової серії «Янг Шерлок Холмс» автора Ендрю Лейна. Серед акторського складу Гіро Файн Стіфін у ролі молодого Голмса, Донал Фін Моріарті, а ще Колін Ферт, Макс Айронс, Наташа МакЕлгон і Джозеф Файнс. Я забезпечив тобі місце в Оксфорді. Пообіцяй мені, не лізь у неприємності. Це історія про студентський період життя найбільшого педанта і зануди Лондона, якого ми всі знаємо як найкращого детектива Шерлока Голмса. Молодий 19-річний юнак навчається у престижному Оксфорді, зростає тихим слухняним хлопчиком, не ходить у сумнівні кабаре та не вештається з підозрілими особами. Зрозумів? Більше ніяких неприємностей, мамо. Однак одного разу він все-таки знаходить неприємності на свою дупу, бо раптом опиняється втягнутим у справу про вбивство, яка перетворює перспективного студента Оксфорда на самі знаєте кого. Це було, зачекай, проникнення. Вражаюче, піди у детективи. А ще це історія про те, чому розпалася міцна дружба молодого Шерлока і майбутнього кримінального генія Моріарті. Роздягайся. Може, повечеряємо спочатку? Що це таке? Гра розпочалася? The question we asked ourselves a year ago has become even more urgent. How do we sort fact from fiction? How can we believe what we see? Захоплення – британський детективний трилер, створений Беном Чананом. Головну роль у серіалі виконує Голідей Грейнджер, яка знову повертається до образу Рейчел Керрі. У центрі історії – світ цифрового стеження, політичних маніпуляцій і сфальсифікованих відеодоказів, де правда щоразу стає все менш очевидною. За сюжетом третього сезону, через рік після викриття програми «Корекція», Рейчел Керрі вже очолює антитерористичний напрям і готує запуск нової системи – операції Veritas, яка має виявляти цифрові маніпуляції в реальному часі. Але під час публічної презентації стається гучний замах, і справа швидко перетворюється на нову масштабну змову, пов'язану з підробленими зображеннями, політичними іграми та боротьбою за контроль над правдою. Розслідування змушує Рейчел знову діяти в системі, якій вона не може повністю довіряти, і що далі вона заходить, то важче стає відрізнити справжні докази від добре змонтованої брехні. Was it true? Is it real? Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.